елемент скінченого поля є коренем деякого мночлена над простим підполем. Або над тим підполем, яке ми розширюємо. Ми можемо поле розглядати розширенням будь-якого його підполу. Значить, чому так? Дивіться. Ну, це інакше це можна сказати, що всі скінчені розширення є алгебраїчними. Алгебраїчний елемент, який це елемент, алгебраїчним як над якимось полем, це є елемент, який є коренем деякого мночлена над цим полем. Якщо всі елементи поля алгебраїчні, то таке розширення називається алгебраїчним. Так от, всі скінчені поля – це алгебраїчні розширення своїх підполів. Там всі елементи є коренями деяких полінолів на підполах. Недарма Гала розглядав, він працював із коренями мночленів. Я вам розповідала про Гала. Ні? Гала, Еверіст Гала. Такі поля, значить, не тільки F в степені N позначаються, а іноді позначаються G, F в степені N. Зустрічали такі позначення? Ні, так. Ну, в літературі частіше навіть так пишуть. Це значить Галуа-Філд, так? Еверіст Галуа – це відомий французький математик. Мислователь. Так. Це основник теорії скінчених полів. F перші пінін обозначається ще отак? Ще таким чином можна, це те саме. Це просто різні позначення. Це означає філд, а це галуа філд. Еверіст Галуа. Це читається як уа у французькій мові. Так от, Еверіст Галуа жив у першій третині 19 століття. Був надзвичайно здібною людиною, загинув, на жаль, у віці 21 року на дуелі. Так. Ну так от, значить, він вивчав на той час дуже популярну задачу. Не існувало поняття «скінчені поля», він був засновником цієї теорії, може, він сам так не називав, але… Теорія була? Групи вже вивчали, так, бо Абель приблизно в той самий час розглядав Абелеві групи. І він, значить, Галуа розв'язаності рівнянь п'ятого степеня у радикалах. От ми знаємо формулу для коренів квадратного урівняння, кубічного, там, святкового четвертого степеня. А от питання, чи можна для рівнянь п'ятого степеня вивести таку формулу у радикалах? І він довів, що не можна. Але при цьому він працював із коренями рівнянь п'ятої степені. І в нього вийшли певні структури. Оце й були перші скінчені поля вивчені. Ну, свої записи він залишив другому перед дуелью, сказав, візьми, може ця галіматія комусь знадобиться. Ну, спеціалісти, звичайно, знали про цю теорію, вона так потихеньку розвивалася, але вважалося, що це ну, просто чиста гра розуму і ніколи нікому не буде потрібна на практиці. І так все було аж до середини ХХ століття, тому що весь цей час, починаючи з 17 століття, у техніці домінувала механіка, а механічні системи добре описуються диференціальним і інтегральними рівняннями. Так? Ну, Ньютон винайшов диференціальне інтегральне числення, і з того часу все над цим працювали. А дискретна математика була так у тіні. Але в середині ХХ століття, коли почали розвиватися комп'ютерні науки, так, з'явилися комп'ютери, знадобилася дискретна математика. Комп'ютери все скінчене, все дискретне. І тут знадобилася, зокрема, і теорія Галуа.
І зараз це одна із важливих, один з важливих розділів дискретної математики. І, наприклад, у вас є такий курс теорія інформації і кодування? Зараз. Так от, теорія кодування, вона спирається на скінчені поля. От. І не тільки теорія кодування, от в криптографії багато чого робиться в скінчених полях. І ми будемо цим з вами користуватися. Значить, це потрібно знати.